усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події області. Сьогодні у Тернопільський онкодиспансер передадуть скальпель вартістю 670 тисяч гривень. Кошти на нього волонтери збирали з допомогою акції «Citrus Life», повідомив співорганізатор цієї акції Юрій Кулик. Акція «Citrus Life» була розпочата в лютому місяці цього року і тривала до серпня місяця, коли ми зібрали остаточну суму, яка складала 670 тисяч гривень. А ми збирали ці кошти на ультразвуковий скальпель «Гармонь» для обласного онко нашого диспансеру. Цей скальпель допоможе при хірургічному втручанні робити менш травматичні надрізи. І за рахунок цього, за рахунок меншого травматизму, теоретично по статистиці в більших відсотках ймовірність того, що людина швидше одужає після операції. Вручення відбудеться о 14-й годині, там перебуватимуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї інформації на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Цієї доби працівники швидкої 473 рази виїжджали на виклики по області і 200 разів їх викликали у Тернополі. В основному до швидкої звертались люди із підвищеним тиском, із болем у серці. 23 виклики були до дітей із підвищеною температурою. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, травмованих не було. За ніч по місту госпіталізували 21 особу. Вчора у Тернополі біля центрального входу до торгівельно-розважального центру «Подоляни» провели благодійну акцію «Здай макулатуру, нагодуй собаку». Вона тривала з 12 до 16 години. За словами керівника благодійного фонду «Вірні друзі», це друга така акція в обласному центрі. Приносити можна абсолютно все, що виготовлено з паперу, чи то коробка, чи то книжка, чи то вже використані зошити, абсолютно все паперове. Сортування особливого не потрібно, ми просто складаємо, щоб це було компактно, щоб зручно було потім здавати. Ми подивимося, яка вийде сума. Якщо вийде сума достатня для того, щоб закупити корм, і ще буде надлишок, надлишок піде на рахунок створення притулку. Скільки приніс, не знаю, кілограмів 50, мабуть, а тварин люблю, маємо собаку, всіх собак любимо. От. Ну, а дійсно література якась стара, не потрібна, і це зайва була. У нас був вибір відвести туди, де її збирають, аби відвести сюди, ми вирішили сюди краще. Наукова література математична, яка вже зараз такої цінності немає, тому що вони мають старі курси якісь, ці. Багато журналів стареньких якихось таких. От. Ну і, як я вже казав, пропагандистська література радянських часів, там зустрічається таке, що розумію, що воно вже тратити час на те, щоб це читати, просто шкода і точно вже нікому не дістанеться. Скільки макулатури зібрали і скільки коштів виручили під час акції, Аля Пандра пообіцяла нам повідомити сьогодні після 9-ї години. За її словами, кошти підуть на допомогу 45 тваринам, якими опікуються волонтери благодійного фонду «Вірні друзі». І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 4 новонароджених – 3 дівчинки і 1 хлопчик, розповіла чергова медсестра Людмила Рікун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося 3 дітей – 2 дівчаток і 1 хлопчик, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І це всі новини на цю ранкову пору. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам вдалого початку робочого тижня і залишайтеся з нами.